У попередніх серіях не так давно вечірній президент навчився користуватися перекидним календарем. Ну, тим секретним, яким свого часу користувався аж сам Віктор Федорович. І поніслась. Усім привіт, друзі. Ну що, після минулої серії, де я обговорював свята на липень, ну і власний погляд на них, до мене, знаєте, надійшло дуже багато листів. Ну, звісно ж, як завжди, 90% були з матюками. Але й були такі, де ви просили продовжити ось цю рубрику. Ну що ж, бажання моїх виборців для мене – це закон. Тому я от орендував великий календар державним коштом, ну, як велосипеди на зустрічі з журналістами. І буду тепер от частіше, знаєте, вносити реформи у різні свята. Ну, може це, знаєте, єдине, що після мого правління залишиться. Так, давайте, коротше, дивимося свята на найближчі дати. Що у нас? 13 липня. Що ж сталося у цей день? У 1923 році в Лос-Анджелесі з'явився легендарний напис «Голлівуд» на схилах. О, оце ідея, клас. Давайте, даю розпорядження, значить, на схилах Дніпра у Києві встановити напис «Квартал». Ну, щоб було видно і з космосу самого, да. Всі будуть фоткатися, я думаю, поруч, да. А ще, думаю, треба буде виділити кошти з бюджету і на щоденне миття цих букв, бо зараз, знаєте, під час мого правління люди ж можуть не тільки фотографуватися, але й оплювати, ну, не кажучи вже про голубів. З тими взагалі домовитися навіть не можна, да. Коротше, мій кортеж постійно потрапляє завжди під їхню атаку, під тих голубів. Да. Ладно, поїхали далі. 14 липня у 1789 році в Парижі почалася Велика Французька революція. Ой, ні-ні-ні, сорі, вибачте, друзі, за мій французький, але виріжте, будь ласка, на монтажі це, ага, окей? Вообще нахрен. Не треба нагадувати українцям про революції всякі, бо зараз, знаєте, кордони закриті, і мені просто не буде куди тікати, на. Якщо що. Ладно, далі йдемо. 17 липня, іменинники. Так, ага. Андрій, Богдан. Опа, оце збіг. Юля, готуй президентську телеграму. Дві Андрію і Богдану. Привітай з іменинами. І напиши, що він ще раз мені, якщо буде погрожувати у Фейсбуці, зроблю щось таке жахливе, ух, що не побажаєш жодній людині. Наприклад, призначу на роботу в нашу команду. Так, ладно. У 1955-му в цей рік в Америці відкрився перший Діснейленд в цей день. Ага, це знов класна ідея. Ну а що? Щоб трохи народ відволіктись від всяких там проблем. Відкриваємо, коротше, свій парк атракціонів. Назвемо його «Зеленд». Концепція, коротше, буде така. На вході у костюмі Мікі Мауса, значить, відвідувачів зустрічає Юзік. І продає квитки на концерти «Кварталу». Не тільки ж йому реалізовувати ці контрамарки в Верховній Раді. Треба ж розширяти горизонти. Що там? Далі можна буде взагалі придбати, я не знаю, там, солодку вату на палочці від Рабіновича і Шуфрича. Ну, так би мовити. Вата від вати. Задоволення на палочці. Далі, 18 липня, Міжнародний день Нельсона Мандели знаменує всенародну боротьбу з расовою дискримінацією. О, так у нас буде оновлене державне свято теж. Міжнародний день Юльсона Менделі. Класно. І буде знаменувати боротьбу з журналістами, які перегоджають дорогу президенту. Да. Ну, ладно, на цьому поки все, я думаю. Дуже дякую. Думаю, цю рубрику зроблю, друзі, постійною. Якщо так далі піде, ну, зроблю
Те, на що ви вже дуже довго очікували. Да? Та ні, ну які реформи, що? Гороскоп для кожного знаку зодіаку на тиждень. Круто. Давайте, що там, ставте лайки, мої ви лайки, воу-воу-воу-воу. Робіть шери, мої торшери. Мама.